Доброго ранку, шановні глядачі. З вами студія Майдан ТБ. Я її ведучий Олег Коляда. Сьогоднішній гість нашої програми – відомий політолог, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала. Доброго ранку. Доброго ранку. Віталій. Перш ніж розпочнемо нашу розмову про ситуацію в Україні, хочемо привітати, напевно, що всіх наших діток і громадян України з великим визначним святом Святого Миколая, побажати їм, щоб вони все-таки заслуговуючи і отримували ті подарунки, які Святий Миколай приносить кожного ранку під подушку. Ну, якщо вже підтримати цю тему, то я думаю, що урядовці наші мали різки сьогодні під подушками, бо погано себе, напевно, вели. А сподіваюся, що громадяни таки отримали подарунки, бо вони дуже толерантні, терплячі і з розумінням відносяться. І саме головне, себе дуже добре проявили протягом цього року, починаючи там з подій на Майдані, закінчуючи війною на Донбасі. Тобто, я думаю, що якраз громадяни це заслужили. І хотів би ще тут сказати, що зараз багато російська пропаганда говорить про те, що в Україні намагаються нівелювати там Діда Мороза. Свята, так. От я зараз по пам'яті хотів би, щоб наші громадяни знали. Значить, Святий Миколай вперше був на території України ще за часів Київської Русі, це, якщо не помиляюся, 1088 рік за князя Святого Володимира, так? Ну, так. 1088. А постановою ЦК КПРС, знову ж, 1937, ніби був Дід Мороз. Санта-Клаус, взагалі, 1931. Тобто, я хочу, щоб ми розуміли, що це дійсно це ті традиції ще давньо-руські, так, от наші, і які треба вже реанімувати, чи як то правильно сказати, треба їх, напевне, ну, після тих репресій, які були в цій гуманітарній сфері, треба все-таки повертати до українського народу, безумовно, не нехтуючи всіма іншими, там, починаючи там Франції Пер Нуель, той же Санта-Клаус, я думаю. І Лопуки, так, я думаю, що для всіх, але ми маємо розуміти, що це насправді ще було за майже тисячу років до того, як нам нав'язали от всіх цих інших ніби саме головних. Тому для українців Святий Миколай, це самий, до речі, це був справжній, це була справжня людина, це був архієпископ, знову ж, якщо не помиляюся, десь 4-му сторіччі. Тобто він справді робив дуже хороші справи. І от я думаю, що ці хороші справи, які він робив, і який потім став святим Миколаєм, оці всі його, внутрішні всі ці, що він мав, він буде передавати з тими подарунками до нас, до громадян, до України. Ну, а різки, я сподіваюся, все-таки теж будуть мати ефект, свій ефект, і все-таки задумуються наші родовці і почнуть працювати не для себе. Ти, до речі, як депутати, вони чомусь, якщо хотів би, щоб ми звернули увагу, коли ми чуємо, коли вони обговорюють якісь законопроекти, то вони обговорюють з точки зору, сприймає це якась фракція чи не сприймає. Тобто, хочу, щоб ми це зауважили. От я надіявся, що оцей парламент, який буде новообраний, що вони все-таки будуть говорити з точки зору інтересів громадян. З точки зору інтересів України. А вони, бачите, вони між собою знаходять компроміс, щоб та чи інша фракція це сприйняла. Хоча я от сподіваюся, що після цих різок так воно може доходити, бо трохи швидше буде доходити. Так. Ну, я так розумію, що депутати вони виходять перш ніж з того, що народні обранці – це є представники власне народу. Але інколи в них не завжди буває якраз відстоювання саме інтересів народу, а перш за все вони відстоюють тих, хто всередині фракції. Ви знаєте, ніби формально так, вони є представники народу, але змістовно чомусь виходить, що вони є представники трохи інших, або певних фінансових груп, так, які фінансували їх виборчі компанії, або якихось своїх там корпоративних, подеколи дуже рідко, але навіть особистих інтересів. І в цьому сенсі це, знову ж, я сподіваюся, що з кожним новим парламентом наші громадяни будуть вибирати таки своїх справжніх представників. І, думаю, перший такий, напевне, має відбутися момент обрання саме представників громад – це на місцевих виборах. І для цього ця Верховна Рада мала би прийняти нові правила, по яким будуть обиратися. Я взагалі переконаний в тому, що ситуацію в Україні може виправити якраз зміни саме в регіонах України. Більше того, недавно агентство моделювання ситуації буквально в цю середу ми зробили прес-конференцію. Ми запропонували для дискусії тему загального устрою України, не адміністративного, територіальної реформи, яка там була в свій час зроблена, знову ж, починаючи з 1932 року, це були перші 7 областей української, з точки зору командно-адміністративної. Так? А зараз треба, щоб громади розвивалися, щоб вони самі, скажімо, себе могли забезпечити. І ми дали пропозицію, до нас звернулися там люди-економісти,
бізнесмени, які з точки зору економічної доцільності мені пояснили, потім там традиції, організаторські можливості укрупнити регіони. Вони дали, тому кажучи, як для дискусії, що от варто було б в країні зробити 10 великих регіонів, як приклад, проштудювали трохи ми та ж Польща. У них було до 1 січня 1999 року 49 воєводств, а зараз 16. Вони з 1 січня ввели. Так, але вони дали можливість якраз саме громадам всі податки, так, що, умовно кажучи, там воєводства, повіти та гміни, потім ще трохи нижче, то, скажімо, ті повіти, так, ніби, умовно кажучи, там райони, як наші, так, вони не мішуються в податки ті, які гміни, вони собі. В них в повіті є свої податки. Тобто абсолютно дали економічну можливість розвиватися регіонам, так, цим, починаючи там селищного рівня, так далі, так далі. А рівень воєводства, такі укрупнені, такі от, до речі, у них одна із таких аргументів, що треба, щоб вони були найкрупніші, якраз по кількості населення, які проживає, і по площі. Вони вже виходили на рівень там економічного потенціалу, так, щоб вони можуть робити інвестиційний клімат окремо, щоб залучати інвестиції в свої регіони. І та ж вже, якщо говорити про освіту, то там більше вже наука, от на цьому рівні якраз і в них університети, да? Вони ще ж немає, в нас же тут 800 університетів, ну, в Україні. Так, от таке. Так. Тобто зовсім по-іншому подивилися. До речі, вона після 99-го року дала ріст такий дуже серйозний ріст. Я би хотів, знову ж, щоб наші депутати, коли говорять так про децентралізацію, щоб все-таки, напевне, вони дивилися з точки зору зміни оцього реального устрою України, причому з точки зору історичних традицій, культурних традицій тих регіонів, умовно кажучи, ну, Слобожанщина, там, Поділля, Полісся, центр, да? Там Галичина, я думаю, ці речі, Причорноморська зона, там Причорномор'я, так, чи Надніпровщина, оце є. От я думаю, що ці речі, там жили всі час і племена певні, так, що зачів, ну, так, носії, які були і певні традиції, і якщо так подивитися, там взагалі мені дали одну таку цікаву, скажімо, ну, аргументацію. Навіть, виявляється, є такі геологічні розломи, плити, вони також специфічні, де от можна накладувати. І навіть інші, взагалі, там енергетичні певні поля. Ну, я вже в то не вдаюся, це я сказав агентство, воно буде виступати лобістом, промоутером цієї ідеї, для того, щоб її прийняли таку, яка вона має бути. Щоб ми реально змінили в загальному сенсі устрій країни, щоб це не був устрій в 21-му стріччі, який нам ще з радянських часів почали, там, починаючи з 1932 року, да? От почали нам його нав'язувати, його зробили. А за вашим от моделюванням цієї територіальної побудови нашої країни, які взагалі там визначення територіальних одиниць? Там зараз в області, там, що за вашим? Знову ж, я думаю, що це все знову для спеціалістів. Я би не хотів якось нав'язувати свою точку зору, бо я не є фахівцем саме цій сфері. Ми можемо виступати з точки зору інформаційних, там, лобістських, да, і як промоутером. Так, оце ідея. Ми будемо безумовно проводити круглі столи, запрошувати кращих фахівців, можливо, і за кордоном будемо робити певні якісь конференції, бо вже є такі домовленості. Тобто це не питання, умовно кажучи, там от сьогоднішнього дня, там навіть чи можливо навіть там цього року, який буде. Але я би просто хотів, що ця децентралізація, яку будуть робити, як вони говорять, просто, ну, умовно кажучи, цифрами, ми передамо там 70% чи 60% зараз варяться. Так я хотів би, щоб це почалося якраз один із пунктів, етапів переходу до цього загальної зміни устрою. Бо в цьому устрої дійсно є економічна складова, це є соціально-економічна складова, так, це, мовно кажучи, культурна складова, ну, гуманітарна, і потім вже буде адміністративно-політична. Так от якраз політичних свобод там має бути найменше. Мається на увазі, щоб ніхто собі не хотів зробити, як в нас, князь, бо як нас зараз як розвивається країна. От фактично, як в свої часи, от ще за часів Київської Русі, от велике місто, да? І навколо нього там будується, от він все вирішує. В нас так, якщо розібратися, так і є от навіть культурне життя країни, да? Воно відбувається тільки в столиці і ще в декількох великих містах. Все. На мільйонниках. Виїжджаємо за кордон. Я ще пам'ятаю, 93-й рік, 1993-94, коли я поїхав вчитися у Францію. Я вчився, да, в місті Ніца, але виїжджаєш за місто Ніца за 20-30 кілометрів. Я ніяк не розумію, чому в них нема сіл. В тому розумінні, яке ми говоримо. Тобто в кожному якийсь є центрик, да, там от центральна площа, там все зроблено, вони самі дбають, там туристи туди заїжджають. Я думаю, от в нас традиції ж, ну, шикарні. Да, це все треба дати, вони будуть самі визначати, як це будуть розвиватися. І в цьому сенсі якраз, я думаю, це шлях до того, щоб дати звіти, по-перше, поштовх самореалізації людей. По-друге, чому я кажу, що зміни? Я переконаний глибоко, що там от ті люди, які почнуть себе самореалізовуватися, це буде майбутня політична еліта, справжня
української держави, це буде економічна еліта української держави, це буде культурна еліта. Саме звідти ми можемо забрати. Всі, хто зараз в центрі є в Києві, ми всіх і бачимо, знаємо. Від них чекати якихось надзвичайних результатів, ну це хіба що з рахунок Святого Миколая, що різко і станеться чудо, і він якийсь чудотворець, ще й Миколай прийде. Це тільки так. Але ми розуміємо, що якщо ми не будемо важко працювати, нічого того не буде. І в цьому сенсі, я думаю, саме ці регіони, і тому ми дуже достатньо серйозно зайнялися цією проблематикою, бо на наше переконання це може стати ну самим основним таким мотиватором і чинником для того, щоб Україна почала розвиватися в тому напрямку, про який всі говорять, але щось от як сонце світить, але не гріє. Хотів запитати вас, на ваш погляд, той термін, вже 10 місяців відбулося від завершення, скажімо так, Революції Гідності. Чи відбулися, на ваш погляд, ті реформи, які, ну, фактично, за які народ вийшов туди на Майдан? Ну, давайте будемо об'єктивними. Безумовно, потуги влади, уряду, вони були, особливо в перший період, коли ситуація була непроста, коли все вигребли, умовно кажучи, з казни, так, з грошима все повтікали, залишили тут напризволяще. Тобто перший такий етап, я умовно його назву там 3-6 місяців, це ще можна було сприймати на те, що от треба було якось ситуацію ну, втримати. Але от далі вже виникають реально серйозні питання. Тому що посилання на те, що треба було вибрати новий парламент, який, до речі, вибраний, і все рівно щось ми бачимо, він, ну, навіть таке враження, що він не біжить, якщо спортивнується, а він так ніби розминається, на місці пригає. Ну, так? І здається враження, що щось ніби робиться, але результати нема, тому що він не стартував. А якщо не стартував, то ні, ми розуміємо, що він до фінішу не дойде. І можна скакати дуже ну, високо на місці, там, махати ногами, руками, всі будуть бачити, що це робиш, але результату від цього не буде. І в цьому сенсі, безумовно, є певне розочарування. Воно зараз мені нагадує от, в громадянському суспільстві, так, в Україні, таку паузу з неприємним здивуванням. Чому це не робиться? Я би хотів, щоб політики це почули і зрозуміли, що в них взагалі, з моєї точки зору, нема часу. Не просто на красиві слова, які вони постійно і правильні говорять. Час вже цих слів пройшов. В них навіть, з моєї точки зору, немає на сьогоднішній день навіть часу надії. Їм треба дати зараз результат. От давши зараз результат, от конкретний результат, так? От тоді в них може з'явитися трохи час надії, щоб був наступний результат. Після того вже можна говорити далі, що ми будемо і так, і далі. Тобто треба вже поміняється. Не буде так. Красиві слова, обіцянки. Дії, потім має результат. Зараз вже все перевернулося навпаки, бо вони згаяли цей час. Дуже багато часу згаяно. А результат зараз дати дуже просто насправді. Починаючи з покарання тих, хто винуватий за розстріл на Майдані, вже скільки багато справ. Ну, да. Не мають назвати. Раз, два, три, чотири. Відповідай все. По закону. Ті речі, які були пов'язані там з подіями, чи під Іловайськом, так, чи з тим, як наша армія добровольчі, наші батальйони, як їм деякі чиновники і деякі працівники Міноборони не помагали, чи помагали в лапках. Раз, два, три – покарання. Тобто мають бути дуже серйозні, дуже серйозні, щоб люди це бачили. Більше, знову ж, про цю недоторканність, вже, мені набридло це слухати, говорити, вже одні кажуть, там це треба, не треба. Недоторканність не можна зняти взагалі, бо це безумовно, це міф, це виборча технологія ще 2002 року. Така була партія «Наша Україна». Це є імунітет депутатський. Його просто треба обмежити до того, як це робиться в цивілізованих країнах. Хоча, для прикладу, в Нідерландах нема взагалі імунітету. В Малайзії нема, в Намібії нема. Да? В інших країнах він трохи там по-іншому. Але треба взяти от зараз, найближчим часом, внести цей законопроект, проголосувати, і це сигнал для людей, за те, що люди, до речі, виходили. Ну, так. І вся політика, от, вона має бути публічно, прозора, про що це говорило. Тобто це вже не діє, це треба просто показувати результат, що ми зараз це почали вести. Зміни треба починати робити себе, от як вони почнуть себе. Ці зміни робити, тоді можна розраховувати на суспільну легітимізацію інших якихось так, да, вже потім дій. Після конкретних якихось, я назвав там 3, да, чи 4 результати, їх насправді можна бути більше. Умовно кажучи, відмінити, проголосували, відмінили пенсійну реформу, яка ніяка. Це теж сигнал вже для пенсіонерів, так? Відмінили, проголосували, чи зробили той податковий кодекс, який середній і дрібний бізнес підніме ура. Це теж вже, це не треба ніяких дій, це тільки проголосували, дали, все, є результат.
Бо вже дуже багато про це говориться, багато щось там пишеться, робиться. Це і дії, які тепер мають дати результат, який викличе зворотні дії від суспільства, позитивні. Оця суспільна легітимізація влади, я хочу, щоб вони це зрозуміли, це дуже важливо, бо якщо не буде цієї легітимізації суспільства, так, то реформ не буде в країні. А ну, про корупцію взагалі мовчу. Я думаю, що там нема проблем. Всі, починаючи з районного, можливо, селищнього рівня, всі знають, хто є нехороший чоловік. Тобто теж великих не треба. Раз, два, три, чотири. Всі, так, дійсно. Ну, і до самого верху. Ми наразі бачимо виключно те, що вже наче там Євросоюз готується зняти навпаки ті санкції, які були введені по відношенню до Портнова, до Клюєва. Там, тобто, поясню, чому. А нема порушено кримінальних справ Генеральної прокуратури. Тобто від української сторони мають піти туди, ну, докази. Не просто докази, там якісь сигнали, якісь там формальні речі, щоб розпочато, там іде слідство, їх там звинувачують в тому всьому, тому ми просимо. Тобто цього ж нема. Це ж теж, до речі, не треба вже багато дій. От дайте цей результат. Я більше того скажу, от останні події показали, що от приїзд Яценюка там 16-го, так, числа 17-го, в Брюссель на засідання цієї ради асоціації Україна-ЄС, так, це перше засідання, там же ж чітко сказали, реформи, гроші. Да. Що Сполучені Штати? Навіть хоч підписав Обама, слава Богу, цей акт, так, ну, про підтримку, підписав, бо вже думали, все-таки, я дивився репортаж вчора одного нашого центрального телеканалу, який казав, ну все, не буде на Миколаї цього чуда, чудо таке, бачите, стається, таке він його підписав. Але що ж було сказано? Да. Є сигнали. Так, давайте робіть. І я думаю, що це має бути тою, напевне, ну, цим стимулом, каталізатором, щоб ми перестали говорити речі, які не відповідають дійсності. Бо, для прикладу, той же глава нашого уряду, і там 3 місяці назад в Брюсселі казав, що війна – це не привід не проводити реформи. Зараз, коли він був, от, казав, що ну, ми реформи не проводимо, тому що в нас війна. На другий день президент виступає і каже, так, все, ми будемо проводити реформи, бо це якраз хороший момент, щоб проводити. І, до речі, не участь Порошенка президента у саміті ЄС 18-19 грудня, так, от, який почався вчора і сьогодні, проходить в Брюсселі, це Рада Європи, так, от, по побажанню, наскільки я розумію, і там відомо президента Ради Європи, нашого, ну, одного з найближчих друзів, так, європейців, Дональда Туска, колишнього голови уряду, ну, Польщі, так. Це говорить про те, що вони починають, я би так це назвав, втомлюватися від української влади. Не від України, як чую, що дехто там говорить, від української влади, яка, ну, вже, мені видається, каже, вона вже вигорла все, що можна вигорити. Тобто вже їм не натякає, як це було раніше, коли там починаючи з посла Сполучених Штатів, так, от всередині, країни, потім там сенаторів говорили, давайте антикорупційні якісь дії, ви мусите боротися з корупцією. Вже тепер чітко це говорить. І оце, мені видається, ну, от буде тим, напевне, головним чинником, що вони будуть змушені почати це робити, хоча, можливо, не у всіх є таке бажання робити. Ну, Порошенко вже озвучив про те, що створення антикорупційного бюро, воно відкладається до 14 січня, і сподіваємося... Ми відпочиваємо. Я думаю, там ведеться, насправді, серйозні дискусії на хто очолить. Ну, так. От. Я так розумію, певні фракції, вони хочуть... Я вважаю, свої... що це не має ніякої відношення фракції. Я думаю, що це також має бути іноземний громадянин. Я думаю, що це має бути грузин, раз уже в нас міністр. Грузинське таке лобі. Ні, так, раз у нас вже міністр закордонних справ, цих, охорони здоров'я, раз уже в нас перший заступник, так, міністра внутрішніх справ, це ж дуже буде от якраз Міністерство внутрішніх справ, антикорупційне бюро. Тим більше, знову, наскільки мені відомо, там от людина, яка в свій час очолила в Грузії, цю боротьбу вона була настільки ефективна, що, знов, товаришуючи з міністрами колишніми, так, це деякі там і мої друзі, вони мені самі особисто казали, що це наш друг, але ми самі його боялися. Бо він працював 24 години на добу, в нього було ліжко там у кабінеті, не виходив, каже, його мало хто знав в лице, він абсолютно був не публічно відомий, хоча займав там міністерську посаду, він був міністром юстиції. І багато, насправді, речей, які зроблені в Грузії стосовно от, спрощення, спілкування от, да, адміністративних цих всіх послуг з громадянами. От там є люди, які про це багато говорять, вони це робили, але насправді за спиною у них от стоїть ця людина, яка от публічно мало була відома. Я вам розкажу швидко один приклад. От.
Один з нинішніх, скажімо, один із керівників розказує, що він приїхав от буквально недавно в Грузію, йому треба було там зробити довіреність, кінець робочого дня, що куди йти, йому кажуть, піди до простого нотаріуса. Каже, я йду до простого нотаріуса, якась жінка десь мої під 60 років. Каже, ну що ти так? Ну, в мене, каже, дружина там за кордоном, син там, мені треба від них взяти. І каже, за 15 хвилин по скайпу все зробив. І вийшов через 15 хвилин з довірності, що 60-річна жінка всього навчилася. І так хвалиться. А я ж сидів просто, ми сиділи якраз в колі, так, за одним столом. І оцей, який керував тоді в свій час Міністерством юстиції, каже, ну а хто це зробив? А що, це ти? Каже, да. Тобто він був генератором всіх основних дій. Я думаю, що таких людей треба брати, бо, знову ж, наскільки мені відомо, ну там... Питання про якесь хабарництво взагалі не стояло. І я знаю, що багато є з цього приводу суперечок, бо вони не хочуть, щоб це було. Бо що таке грузини, які йдуть працювати в український уряд та, і беруть громадянство України? Тим більше ті, які успішно провели всі реформи в себе. Так? Ну, знаючи їх, да, спілкуючи, там, маючи можливість з ними спілкуватися, ну, хочу просто ми зрозуміли, да, їх президент колишній Саакашвілі, це був моїм однокурсником, чому, в принципі, я всіх і знаю. Так, то я їм говорю, це ж для вас визов. Вони кажуть, так, ми розуміємо. Тобто вони не мають права на поразку, раз вони вже пішли. І вони також говорять, ми розуміємо, що основний фронт зараз – це тут в Україні. Ми мусимо зробити успішну Україну. Успішна Україна – це значить буде успішна Грузія. Як ми вивели формулу? Поразка України – це автоматична поразка Грузії. Перемога України в цій боротьбі з нашим сусідом, так? Це не автоматично, але це 90%, що і Грузії, в них теж все піде. Тобто вернеться і все буде так, як було. І тому вони кажуть, ми тут боремося не тільки за Україну, ми боремося і за свою ту країну. І в цьому сенсі якраз таких людей, коли мають таку мотивацію, от їх треба давати можливість, щоб вони це робили. Я думаю, що не будуть проблеми, але ми будемо їм намагатися допомагати в цьому. Хотів запитати вас, бо зараз якраз піднімається питання відносно фінансування роботи оцих грузинських фахівців. Дуже просто все. Міжнародні фонди. Вони будуть фінансувати, і це я вважаю, це правильно. До речі, в тій же Грузії так спочатку починалося. От. Ну, тобто вони мають мати можливість, ну, нормально. Вільно так, не чекати, що там уряд скаже, так, ви погано попрацювали сьогодні, багато корупціонерів виграли, вам обмеження фінансування. Тобто вони... Ні, ну дивіться, по-перше, вони приїхали в іншу Україну, так, їм треба десь жити. Тобто це зовсім бутові якісь моменти, це перше. Друге, я не думаю, що буде їхня заробітна плата більша, ніж вона була в них Грузії, так. От, і це не така велика, як хтось щось сам собі там думає, це та заробітна плата, та, яка дає можливість абсолютно нормально існувати. Я думаю, що це десь буде приблизно так, як це було в них, коли вони працювали в себе. Я не думаю, що це буде. І знову ж, дуже добре, що це не буде нагрузка на бюджет. Ну, тут ще одне питання виникає, наскільки вони будуть самостійними фігурами, оскільки Міністерство внутрішніх справ є міністр. Вона перший заступник міністра, а ну, міністр охорони здоров'я, там можна це які функціональні обов'язки будуть покладені, хто за що відповідає. Я думаю, що насправді, ну знову ж, я спілкувався, я пару разів зустрічався, ну але так, коли ми їздили там такі ознайомлення і були ми в цьому міністерстві, коли вона була першим заступником ще міністра внутрішніх справ Грузії, дуже насправді симпатична, от як людина, ека, так. Але відчувається, безумовно, в ній стержень, однозначно. З великим почуттям гумору, бо я там її там деколи ще там її підколю, коли ми спілкувалися, абсолютно. Тобто, абсолютно адекватна, розумна, кажу, така, ну, викликає позитивні емоції, коли спілкуюся, але зразу видно по ній, що, ну, це реально, щоб ми розуміли, це вона проводила всі реформи от, в Грузії, от 8 років. Тобто, вона саме за це відповідала, все, що все відповідалося, це була її, от її конкретна от, зона відповідальності. Ми бачимо результат, ми його бачимо. І я думаю, що міністр і міністерство мають зрозуміти, що тут, ну, якщо там у когось є багажа, можливо, якісь думки, що вона жінка, та, що вона щось там не розуміється. Я просто хочу всім нагадати, що коли ці прийшли до влади молоді тоді ще, так, от в 2004 році, Грузія була розбита на зони впливу ворів в законі, злодіїв в законі. І там ситуація набагато була гірша, ніж вона і зараз в нас. В Україні. Як там все вони вирішили, як вони поламали ту ситуацію, починаючи там от злочинного світу, закінчуючи пеніціарною системою. Ну, наразі ті злочинці, вони зараз у нас. Тобто вони знають, що як
то робиться, бо вони були насправді набагато гірші умови в цій ситуації. І всі зараз аргументи, що це маленька країна, а тут велика. Країна. Так от, кожен менеджер прекрасно скаже, що в великій країні набагато краще такі речі робити, особливо стосуючи спілкування з громадянами, бо, як вони правильно мені сказали, тут когось затримай з посади, це або твій сусід, або якийсь далекий родич, або той родич твого сусіда, тобто всі один одного знають, і набагато, з точки зору певних речей, психологічно, робити такі жорсткі речі. Кажу, у вас тут тобто, набагато все може піти в цьому сенсі, бо і спротив чому був такий, бо воно зачіпало дуже багато, якщо 15 тисяч людей звільняють. Тобто множимо на їхні сім'ї, на їхні родичі. Вже... Ми бачимо, скільки людей, хоча вони були реально так, сиділи на корупційних всі ці, ми знаємо, там, наших даїшників, в них там було напевно. Такі... Вони як розказували, вони просто от, проїжджаєш, там один, два лари треба давати. Тут просто так, що ти от їдеш, от такі, що були такі часи. І, от, і це було в них, я думаю, набагато складніше. Тому тут є шанси, що але без підтримки громадян, без підтримки людей, які працюють в тих міністерствах, я думаю, що їм буде це зробити неможливо. Тому це має бути командна робота і допомога безумовно громадянського суспільства. От, до речі, от ми з ним якраз вийшли теж на одну цікаву формулу. Я вам кажу, от коли ви робили в себе реформи, да, от ви знали, що це треба робити, так, а суспільство не було до цього готове. Грузинське, ну чисто традиційно, тобто вам треба було переломлювати фактично свідомість в суспільстві, і це зайняло до... так. А в нас ситуація навпаки склалася. В нас суспільство готове, воно хоче, а політики от наші чомусь не хочуть. Тобто кажу, вас набагато легше, якщо з точки опори знайдете серед громадян, зробите таким чином, вибудуєте цю комунікацію, ви будете набагато краще це робити, бо у вас буде абсолютна легітимізація в суспільстві. І то бачите, наскільки ситуація навпаки. Тобто, з цієї точки зору, от нас має набагато скоріше піти. Нам тільки треба переловлювати свідомість і просто звільняти тих людей, я маю на увазі, в управлінському, в політичному класі, які не хочуть це робити. Хотів наостанок запитати вас, на ваш погляд, призначення Олександра Турчинова головою секретарем Ради національної безпеки і оборони – це сильний хід президента Порошенка чи це сильна сторона Народного фронту? Я думаю, про це вже багато експертів різних говорили, вони свої версії. Я намагаюся трохи по-іншому дивитися на ситуацію. Я так написав у себе на сторінці в Фейсбуці – не саме гірше призначення і не саме гірша кандидатура. Чому? Тому що от я так от навскидку от можу запитати, щоб ви навскидку мені сказали інші прізвища, які би були кращі, які би зайняли на сьогоднішній день цю посаду. З огляду на те, що першочерговим буде для Ради національної безпеки і оборони. От, реально ми не можемо назвати прізвище, так, яке би от викликало більшу якусь довіру. Тобто, в нього дійсно є досвід, я би так скажу, старий, я так і написав, новий старий секретар РНБО, побачимо, чи старий досвід допоможе бути новим секретарем РНБО. Тобто час насправді покаже, але потенціал, досвід, політична вага, безумовно, вона дає, скажімо так, певний оптимізм, що це буде достатньо вдале призначення. Тобто я би тут не був, як там деякі, хтось дуже хвалить, хто дуже критикує, я сказав, це прагматичне. І воно в реальному, якщо так розібратися, в реалії відповідає, з моєї точки зору, якраз у тій ситуації. Тобто він достатньо добре відповідає, адекватно у тій ситуації, яка склалась в країні, маючи досвід навіть виконувача обов'язків президента. Тобто він цю всю ситуацію з самого початку знає, йому не треба входити в курс справи, в нього є взаємодія, можливості координувати силові, всі, за що й має робити. А зараз беремо якогось дуже розумного, з знанням 15 мов, там, китайської, арабської, ставимо, і що він зробить? Нічого. Нічого. Чи якогось видатного там командира батальйону поставимо, і що він там зробить? Ну так. От, тобто тут треба підходити все-таки з точки зору інтересів навіть не Порошенка, да, чи Народу фронту, а трохи подивитися інше. Я думаю, що це достатньо такий оптимальний варіант призначення. А якщо вже повертатися безпосередньо до вашого питання, я думаю, що це, скажімо так, шлюб по розрахунку. Угу. Тобто не по коханню, а по розрахунку. Я зрозумів. Дуже дякую вам, пане Віталій. З вами завжди цікаво, завжди новини від вас, вони завжди є такі і оперативні, і об'єктивні. І з вами дуже цікаво спілкуватися. До нових зустрічей. З нами був директор агентства моделювання ситуацій, відомий політолог Віталій Бала. Залишайтеся з нами. Наступний гість Валентин Щербачов. Будемо обговорювати ті реформи, які насправді шкутильгають. Залишайтеся з нами.